третій блок Бугунь. Бугунь – це сьогодні. Продовжуємо його і тему розкаже Оксана Денисова. Розкажу, не буду довго чекати. Нормандський формат. Президент Порошенко минулого тижня наприкінці був у Берліні, зустрічався з Ангелою Меркель, канцлером Німеччини. Інтернет засипаний, значить, мімімішними фотографіями. Меркель приймала Порошенко в урядовій резиденції заміській, як вони там красиві на лавочках сидять і щось там говорять. Значить, але в підсумку виходять обидва на брифінг і кажуть, будемо активізувати нормандський формат переговорів. Це я нагадаю, ладно, потім нагадаю. І мінському процесу альтернативи нема. В студії маємо гостя Віталій Мартинюк, експерт аналітичного центру «Стратегія-21». Добрий вечір, Віталію. І для початку, оскільки я вже підвелася, так, я хотіла би попросити апаратну, щоб ми, знову ж таки, для підводки запустили відео Порошенка з коментарем з приводу останньої поїздки до Берліна. Що він у нас не розмовляє? Значна частина часу була присвячена скоординованим діям по імплементації мінських домовленостей. Констатовано, що Російська Федерація не виконує мінських домовленостей і нам потрібно зробити сценарій, який би мотивував Росію сісти за стіл переговорів і виконати те, що вона обіцяла. В першу чергу стосується безпекового компоненту, припинення артилерійського і мінометного і танкового вогню, відведення важкої техніки, звільнення заручників і забезпечення ефективної реалізації мирного процесу. Мир має бути принесений на українську землю. Окупація має завершитися, і ми маємо тверду і послідовну підтримку Німеччини в цьому питанні. Говорив, ми аж зачиталися, поки президент говорив. А можна Давай. я? А от можна розшифрувати якось, активізувати нормандський формат? Як це людською мовою? Я думаю, що слово «активізувати» тут вкладається те, що він... Зустрічі не проводились тривалий час. Це було спричинено тим, що були вибори президента Франції. Спочатку були вибори президента США, тому не було зрозуміло, хто виграє, яка буде розстановка сил, політика Вашингтону і так далі. Потім чекали вибори президента Франції, зрозуміло, що Оланд, він вже розумів, що він піде і буде новий президент. Хтось сподівався на Ле Пен. Хтось ставив на Фійона, який потім зійшов, потім І ви далі продовжуєте розшифровувати, бо у нас буквально зараз на прямому зв'язку Ірина Геращенко. На хвилину включимо, тому що у пані Ірина дуже зайнята. Добрий вечір, Ірино. Доброго вечора. Ви були в Берліні разом з Петром Порошенком. Після повернення ви написали про те, що 24 числа Україна має вийти, домовитися або наполягатиме, щоб 24 травня була визначена дата звільнення заручників. Яким чином це має відбуватися, скажіть? Ну, для того, щоб домовитися, потрібна згода іншої сторони. І от процес звільнення заручників у нас заблокована, по суті, з вересня 2016 року. Тому тут важливо, щоб була згода Російської Федерації, контрольованих бойовиків. Але українська сторона наполягатиме на тому, що 24 числа ми маємо узгодити остаточний список і остаточну дату звільнення. Тому що немає вже чого зволікати. Ми провели процедуру верифікації тих осіб, які здійснили злочин проти держави України і не хочуть переміщатися в РД/РЛО. Ми готові тут до серйозних компромісів, а там, де це можливо, згідно українського законодавства, процедура помилування до здійснивших злочини, зради звільнення українських військовослужбовців і цивільних, що є в заручниках на окупованих територіях. Ми готові до цих компромісів. Єдине, тут важлива згода іншої сторони, поки її немає. І тому ми будемо 24-го наполягати на тому, що досить зволікати, досить вигадувати якісь, знаєте, чергові там причини, чому наші хлопці вже більше 2 років залишаються в заручниках. 24 число, Ірино, це, я так розумію, наступний Мінськ, правильно? Це 24 травня, це за 2 дні, це в середу ми маємо чергове засідання мінських.
Мінської групи. І скільки, нагадайте, зараз у списку на обмін наших і тих, що ви верифікували злочинців з того боку? Насправді Україна бореться за звільнення 128 громадян, які знаходяться на території ОРДО РЛО, але є кілька проблем. Перше, це нам не підтверджують от всіх цих людей в списку. Представники так званої ОРДО РЛО, вони говорять про наявність 50 осіб, це цивільні і військові, хоча ми знаємо про місце знаходження більше ніж 70 осіб. І, до речі, в цьому списку є і Ігор Козловський, якого нам дуже довгий час не підтверджували представники ОРДО. Вони говорили про те, що це житель, гражданин ДНР, і він не може бути в списках. Ну, абсурдність подібної історії навіть в форматі Мінська очевидно, тому що згідно Мінських угод окуповані території тимчасово, не тимчасово окуповані території. Це частина України, а ніякі ЛНР і не ДНР. Але для нас дуже важливо знайти інформацію, встановити долю от всіх людей, які є в цьому списку СБУ, як заручники. А інша сторона вимагає передати їм за оцих 50 людей, яких не підтверджують, більше 600 осіб. Але з цих 601 осіб там 10-та частина, близько 60 людей. Це ті, хто або здійснили дуже важкі злочини, або злочини не пов'язані з зоною АТО. Наприклад, причетні до терактів в Одесі і в Харкові. Очевидно, що вони не можуть потрапити ані під амністію, ані в будь-які списки, тому що кожна лавочка по звільненню всіх підряд, розумієте? Є історія, яка обумовлена Мінськими угодами. А друге, що дійсно є кілька сотень людей, які не хочуть переміщатися в ДРУ, і от якраз процедура верифікації цих людей завершена. Власне, тепер потрібно вже остаточно вийти на повний список, на дату. Ми до цього готові. Ми їдемо з конкретними позиціями. Як це буде вести друга сторона? Мені сказати важко, але я вам скажу чесно, що ми не поки що готовності, бажання просуватися в гуманітарних і в безпекових питаннях. І ми будемо про заручників. Я часто чую критику, та Україна там щось не дороблює, не демонструє компроміс. Це неправда. Інший приклад. КПВВ «Золотое», яке ми ще в березні минулого року українська сторона відкрила, досі заблоковано. Це хто його блокує? Інші приклади – це щоденне порушення режиму тиші. Інші приклади – це ставлення бойовиків до місії СММ ОБСЄ. Просто ганебне абсолютно. І це всі ці теми, до речі, обговорювалися і гуманітарний, і безпековий блок, і нормальна робота місії саме під час зустрічі президента Порошенка з канцлером Ангелою Меркель. Вона дуже добре поінформована і в ситуації на Донбасі, в ситуації в Україні. Такий щирий дуже був інтерес відносно тих деталей, які сьогодні складають саме правду того, що відбувається на Донбасі. Зрозуміло, Ірино. А скажіть, будь ласка, от ви кажете, це правда насправді. Я вам вірю в цьому, що українська сторона працює, але Росія, не думаю, я знаю, як ефірне слово підібрати, їй все одно, так? Вона не хоче виконувати домовленості. То чи є? Я би сформулювала це не те, що все одно, розумієте, для Росії важливо, щоб в Україні було якомога більше таких точок дестабілізації, точок шантажу, тиску, знущань над Україною. Очевидно, що тема заручників є дуже болючою для українського суспільства. Це наші люди, це наші громадяни, це наші герої. В них є родини. Родини живуть в різних містах України. І очевидно, а Росії навіщо відпускати бойовикам? Якщо це чудовий привід тероризувати родини, тероризувати Україну, набивати ціну, знущатися над цим показувати там, що от бачите, влада нічого не робить. Хоча я ще раз хочу наголосити, що немає такої зустрічі міжнародні, де тема заручників не піднімалися. І в тому числі не просто там по цифрам, а поіменно, з розповідями долі, інформації про цих людей. Власне, просто Російській Федерації вигідно мати цю історію як ще один елемент тиску і шантажу України, і особливо в контексті санкцій. Сьогодні тільки формується, наприклад, там позиція і політика нового кабінету французького президента. Можна тут спробувати, а раптом вийде, давайте ми заручник вартісті, ми будемо говорити про те, що це ж ми виконали Мінські угоди. І намагатися спригнути частково з санкцій. Я маю на увазі позицію Російської Федерації. Тому, на жаль, наші заручники стали елементом просто
шантажу Росії в цій великій політичній грі. Розумієте? Дякуємо. Це була Ірина Геращенко, перший Дякуємо, віце-спікер Ірино. Верховної Ради. Дякую, що приєдналися до нашої розмови. Ми продовжуємо говорити з експертом стратегії 21 Віталієм Мартинюком. Правильно я сказав. І я перебив вас на слові активізація. Ви казали Нормандського формату. Да, нормандського Так, формату. тобто активізація після досить довгої перерви, яка була пов'язана, президентські вибори у Франції. Вони відбулися, переміг Макрон. І очевидно стало, що Макрон буде певним послідовником політики Оланда. Не хочу сказати, що він повністю буде її копіювати, але от що стосується нормандського формату, під час передвиборчої кампанії і в передвиборчій програмі Макрона України як такої не було. Отже, не були сформовані чіткі меседжі з боку Макрона, як він бачить цю ситуацію. Очевидним стає, що він свою політику в нормандському форматі стосовно регулювання конфлікту на сході України, він буде робити з врахуванням того, що робив Оланд, і також з врахуванням тих консультацій, скажімо так, які відбулися. А це була перша поїздка Макрона за кордон, вона відбулася в Німеччину з Ангелою Меркель. Ми розуміємо, що продовження певне буде, тому що навіть вибір міністра закордонних справ Франції, який був у уряді при президенті Оланді міністром оборони, це певна послідовність саме цю людину призначати на зовнішньополітичний напрямок. От мене цікавить все ж таки, активізувати – це просто зустрітися, чи щось більше, ніж активізувати? Чи говорити про нові санкції за невиконання Росією все ж таки попередніх домовленостей і невиконання, нехтування Мінськом фактично? Дивіться, мова йде про активізацію нормандського формату. До нормандського формату входять 4 країни. Це Україна, Росія, Франція, Німеччина. Отже, активізувати лідерів 4 країн у цьому форматі. Ви вважаєте, що він Зробити, щоб ефективний? запрацював. Ефективності ми не бачимо поки що. Я про те саме. Дивіться, ми коли розподіляємо, Оксана теж розподіляє, нормандський формат, він фактично і створив вже Мінськ. Мінський мирний план реалізовується завдяки переговорній групі на найвищому рівні в нормандському форматі. Да. Тому Мінськ... Візьмемо так, що нормандський формат – це стратегічний рівень. Стратегічний рівень врегулювання конфлікту. Він відбувається в 2 площинах: лідери країн, президент і канцлер, і на рівні міністрів закордонних справ. А безпосереднє втілення йде на рівні Мінського процесу. Я про що кажу? Мінський процес іде, нормандський формат засідає, у нас кожного тижня по 7 загиблих. Да? Росія клала на всіх, значить, в частині виконання, ви вибачайте, ефірне слово довго шукала, не знайшла. Не нехтує, вона навмисне не виконує мінські домовленості, особливо в безпековій частині. Так? Європейські лідери та і наш, в принципі, у них таке враження, що вони вже стомилися писати щось нове і тягнуть цей мінський формат як волинку. Це тягнуть і потягнуть. Так? Він неефективний. Чи є, як ви вважаєте, альтернатива? Так? Мінському процесу може якийсь інший документ, може якийсь інший формат роботи для того, щоб це запрацювало? Ви називаєте це мінський формат. Так. Мінський процес, так. Отже, ми знову повернулися до мінського процесу. Врегулювання конфлікту. Альтернатива мінському процесу. Чи існує вона? Так. Альтернатива завжди існує. Чи реальна вона? Навряд. Навряд, я вважаю, через те, що було дуже важко досягти домовленостей з Росією у лютому 2015 року. Надзвичайно важко. Тому Європейський Союз міцно тримається. Ми зараз говоримо Європейський Союз, але яскравими представниками єдиними в нормандському форматі є Німеччина і Франція. Вони дуже міцно тримаються за цей за мінські домовленості, за мінський процес, тому що вони розуміють, що досягнути інших домовленостей з Кремлем на сьогоднішній день буде практично неможливо. Що якщо відмовитись від Мінська, то не буде жодної зачепки, не буде навіть пояснення, чому продовжувати санкції проти Російської Федерації, а вони продовжуються через те, що Росія не виконує мінські домовленості. До речі, з мінських домовленостей виконується тільки один пункт. Який? 13-й пункт, який каже продовжити роботу тристоронньої контактної групи. Клас. Це заголовок.
Частково виконується 7-й пункт, який стосується надання міжнародної гуманітарної допомоги в зоні конфлікту. Частково, тому що дуже часто ми бачимо блокування вантажів з гуманітарною допомогою з України і періодично від міжнародних організацій. Все решта не виконується. Дуже важливими є виконання перших 3 пунктів. Це припинення вогню, відведення, обмін заручниками, полоненими. Але, знову ж, це навіть не працює. Якби вдалося досягнути виконання хоча б перших 3 пунктів, це був би суттєвий крок вперед. Чи вдасться це зробити в нормандському форматі, про який ми говоримо, а слід очікувати, що якраз засідання його має бути дуже скоро, тому що вибори в Франції відбулися в Німеччині на осінь заплановані вибори. Ангелі Меркель треба і в зовнішній політиці теж показувати певні досягнення, що не вдалося зробити Німеччині в 2015 році, а ми пам'ятаємо, що Мінські домовленості мали бути виконані до 31 грудня 2015 року. Вже скоро, напевно, дочекаємося і 31 грудня 2017 року, а Мінські домовленості, як я вже казав, 1 пункт. Я не хочу ні в якому разі порівнювати інший мінський процес, називаємо його, але між Азербайджаном і Вірменією він теж називається Мінська контактна група, да, інакше трошки, але знову той самий Мінськ. І от там 25 років, здається, вже в цей мінський процес, да, вони збираються то в Женеві десь зустрічаються, то ще щось, і це не скінчає. Всі розуміють, що ніякого результату від того мінського процесу у них не буде. Кого буде сила, тут або відстоїть Карабах, або відвоює його назад. А у нас не те саме? Дуже не хотілося, але тенденції показують затягування конфлікту. Затягування конфлікту на сході України. І зараз ми навіть поки що не говоримо про Крим. Тому що навіть на міжнародному порядку денному першим стоїть Донбас, схід України. Тому що там тривають бойові дії, тому що російська сторона і проросійські бойовики порушують мирні домовленості, порушують режим припинення вогню, і через те якраз цей регіон є найбільш вибухонебезпечним. Отже, міжнародна спільнота, скажімо так, в цілому, вона зацікавлена, перше, в тому, щоб припинити будь-які бойові дії. Ви провели аналогію з Нагорним Карабахом. Я намагався не робити аналогію, тут хоча б на назві. Ну, по процесам, є інші багато прикладів. Це і Женевський формат Грузія, Росія, Осетія, Абхазія, це і 5+2 Придністров'я, і все це триває роками і не закінчується. Не закінчується, тому що немає зацікавленості в Кремлі припинити, урегулювати ситуацію і відновити нормальне функціонування територій в рамках країн, яким вони припадають. В нашому випадку це Донбас. Але ж якщо ви говорите, ну так ви натякнули, що Росія розуміє мову сили, в даному випадку мову санкцій, так, наприклад. І ви сказали, що нормандський формат і мінський процес потрібні для того, щоб Європа на якихось підставах продовжувала санкції проти Росії, правильно? Так може санкції треба посилити для того, щоб Росія захотіла домовлятися, вирегульовувати конфлікт? З нашої точки зору, звичайно, санкції треба посилити. Але ситуація якраз в тому, що кожних півроку Євросоюз продовжує ці санкції. І ми зараз не говоримо про санкції інших країн, в першу чергу США, а також інші країни, які не є членами Євросоюзу. Одразу трошки переб'ю вас. До наявних санкцій Росія вже адаптувалася, на вашу? Як адаптувалася? Розумієте, санкції, вони не мають миттєвої дії. Особливо з боку Євросоюзу. І ситуація в Росії, зараз я не можу апелювати цифрами, але вона погіршується, і цей процес, вона дещо начебто адаптувалася, але поступово вона буде все більше і більше відчувати їхню дію, тому що немає нових технологій. Немає нових технологій, вона не може реалізовувати свої проекти по видобутку енергоресурсів, на чому, власне, стоїть російська економіка. Вводяться обмеження щодо економічної співпраці з Російською Федерацією. От воно все може, як такий сніжний комок, буде наростати.
Тому всі міжнародні експерти, економісти, вони кажуть, що від санкцій якраз ефект такий негативний, він приходить трохи з запізненням. Він не є досить швидким. Тому Тут краще в Росії, я би цифрами сказав, оперувати. я б сказав, в Росії пройшов шок від введення санкцій. І от в цій площині вона зараз уже живе. Ну, санкції і все. Тобто цей шок вони знімали і пропагандою, що там іскандери санкцій не бояться, так, і Не тому смішіть подібне. наші іскандери, да, я пам'ятаю. Так. От. Але, знову ж таки, просто продовження санкцій, на мій погляд, це недостатньо для того, щоб натиснути на Кремль. Сполучені Штати періодично посилюють санкції, вони вводять персональні санкції. Євросоюз щороку продовжує, і кожен щороку ми переживаємо, чи знову ж таки продовжить. Тому Не що хочуть Росія зараз активно збільшити цей працює. термін до З року. півроку да? до року. Да. Це була оприлюднена ця ініціатива, щоб не на півроку, а на рік. Але поки що, знову ж таки, невідомо. Побачимо в червні. Ну да, і глобально ж нічого не зміниться. Будемо не раз на півроку переживати, чи продовжують, а раз на рік. Ну, тобто... От, а можливо, ви згадуєте, ну, десь 2 роки тому, рівно 2 роки тому, ні, не рівно 2 роки тому, десь 1,5, міністр закордонних справ України Блінкен казав про можливість створення формату Женєва Плюс, щоб включити туди Крим, Женєва Плюс, Нормандія мінус, і щось ми так, от як заплюсували і так забули трошки. Ніде навіть, якщо ви наберете в гуглі Женєва Плюс, воно вам покаже що завгодно, аж до Червоного Хреста, але ну, це було що? Це... Так, ну, звичайно, нам болить не тільки Донбас, нам болить Крим. Ну, так менше болить, да? Як, ну, там, якісь знеболювальні є там по Криму. Знову ж таки, через те, що там немає відкритих зіткнень і немає загрози втрати людських життів в великій кількості. Хоча обстріли, які ми спостерігали минулого тижня, і це околиці Авдіївки, і смерть мирних жителів, вони показують, що не все так просто. Немає лінії зіткнення на адміністративній лінії між Кримом і територіальною Україною. От через те, можливо, менша увага. Але знову ж таки порушення Російської Федерації прав людини в Криму, вони, ці порушення якраз і привертають увагу до проблеми Криму. От тільки із-за того, що там не палає. Можливо, із-за цього трошки менша увага. Ну, саджають там людей на 10-12 років, да? В тому числі там, кримських татар, українських журналістів, там, ну, засуджують найстарішого журналіста з України, з Миколу Симону. Ну, зникають люди, ну, змушують ФСБшники копати собі там могили людям, потім відпускають, а когось не відпускають. Не знаю, ну, оце не палає, да, якби. Ну, там... Це відбувається в такій площині, я б сказав, політичній. Це обговорюється в Раді Європи, в Європейському Союзі. Іде в площині прав людини. Тут іде в площині військово-політичного врегулювання. От через те так трохи розводиться. Звичайно, ми хотіли, щоб все було в одному комплексі, тому що винуватець цих подій один – Російська Федерація. І пропонували якраз формат Женева Плюс. Зараз вже очевидно, що цей формат не підтримала міжнародна спільнота, не підтримали в Євросоюзі. Напевно, вони сказали, нам це не повідомляється, але напевно вони сказали, зачекайте, давайте вирішимо цю гарячу проблему, от там стріляють кожного дня, там постійно гинуть люди, а потім вже будемо якось рухатися далі, потім переговори і так далі, і так далі. Євросоюз дуже любить переговори. І, Ми помітили. Так, тому що намагається врегулювати все мирним шляхом. Після Другої світової війни всі протиріччя в Європі в основному вирішувалися шляхом переговорів. Були війни на Балканах, але знову ж таки там все закінчилось різними процесами, підписанням мирних угод, Дейтонські угоди, і начебто вдалося все там погасити, хоча зараз Балкани теж залишаються досить напруженою, не військово напруженою такою точкою на мапі Європи. Отже, Женева Плюс не спрацював. Не спрацювали ще дуже багато ініціатив, наприклад, введення миротворчого контингенту.
введення поліцейської місії ОБСЄ. Ви про нас зараз чи про Нас, про нас, Ну, про Україну. там ще, Це всі ініціативи, які озвучував і міністр Зараз закордонних з тобою говорили теж про Ні, ці так ініціатива була, вона ніде не прописана, по-моєму. І, по-моєму, вона ще на переговорах не озвучувалася навіть. Це тільки от з Пар'є вони приїхали зараз, наша делегація, і тільки завели про неї мову, про поліцейську місію. По всій ділянці. Поліцейська місія ОБСЄ. І озброєна місія по всій ділянці кордону. Було оголошено генеральним секретарем ОБСЄ, що проводяться консультації. Ну, ці консультації тривають, якщо я не помиляюсь, точно вже півроку, навіть, напевне, більше. Зрозуміло, що Росія, як член ОБСЄ, вона впливає на ці консультації і в результаті може заблокувати прийняття остаточного рішення. Росія, свого боку, казала, ну, добре, ми там погодимось на озброєння спостерігачів ОБСЄ для власного захисту. І схоже, що на цей процес не вплинув навіть трагічний випадок, який призвів до смерті спостерігача ОБСЄ, громадянина Сполучених Штатів Америки, зовсім недавно. Але в такому випадку, навіть якби він був озброєним, ну, навряд чи... Якщо у нього прилетів фугас під машину, то навряд чи це врятувало. Знаєш, можливо, це, пам'ятаєш, Богдан Яременко був у нас тут, який казав, що, ну, переговорці відбуваються от в Страсбурзі. Ви маєте уявляти собі цю обстановку, да, якби. Да. Сидять тут, вони, значить... Сидять, отут Страсбург, отут гарно, отут лижі, отут водичка, тут чи неподалік віскі, у кого якісь узбережжя, да? І воно їм 300 років не треба. То, що ти кажеш, я не знаю, можливо, це зараз жорстко, досить некоректно. Скажу, дозволю, оці по 7 трупів на добу їх треба одразу в Страсбург вивозити. Вибачте, можливо, для родичів це буде незрозуміло, але от туди і треба возити ці трупи. От прям складати їх перед тіла. Вибачте, тіла загиблих. Але для чого ми кажемо? Ну, а після того і вести туди їхніх родичів, дітей. Я не знаю, тобто просто я намагаюся знайти шлях, як до них донести. Як донести, да, будь-які, і Крим доносити, да, коли я кажу, чи під Страсбургом копати ці могили, от показувати їм, що відбувається в Криму, от як це робиться. Тому що інакше, ну, якщо зараз слухати, от мені самому нудно сидіти і обговорювати цю тему. Бо в мене враження, що ми 2 місяці лише в ефірі, іноді присвячуємо і Донбасу, і Криму, але ми по колу кажемо переговори, мінський процес, якийсь набір слів, які ми... Але ми питаємо кожен раз нову людину, чи можемо ми, чи як ці люди ставляться, як експерти ставляться до переговорів, можливо, хтось із них порекомендує нормальний людський шлях, який можна буде потім пропонувати. А тут людського немає, тут будь-який загальний шлях. Санкції працюють, вони працюють повільно, все йде своїм шляхом. Правильно? То ми маємо розуміти, що десь є такі розумні люди, які все вже вирішили, все йде за якимось планом, який нам невідомий. Ну, неможливо повністю сподіватися, що хтось дуже розумний і знайде вихід із цієї ситуації. Тому що ситуація дуже складна. Ми вже згадували, що в принципі ми повинні були врегулювати конфлікт ще 1,5 року тому назад, так як домовлялися у Мінську в лютому 2015 року, цього не сталося, на жаль. І сьогодні, от якщо в рамках нормандського формату, Мінського процесу вдасться хоча б виконати, про що я казав, перші 3 пункти, то це відведення перемога. Це не перемога, це врятоване життя цивільних, військових, це повернуті наші солдати і просто громадяни, які потерпають там від знущання. І приморозити. Тобто це буде великий крок. Цього кроку поки що немає. Зрозуміло, що в Кремлі не зацікавлені в тому, щоб... Я ж не кажу про шляхом там, коли казав ці абсолютно некоректні речі з перевезенням тіл, там загиблих щодня до Страсбургу, я не про те, щоб настав мір во всьому мірі, і Крим одразу повернули, а для того, щоб, кого треба стимулювати для того, щоб щось ще робити, окрім того, що час від часу зустрічатися, щоб це не перетворилося на зустрічі ні про що між вірменами і азербайджанцями. Власне, так. В принципі, всі націлені на вирішення проблеми. Зараз ми ще не розуміємо чітко, яку політику сформували у Вашингтоні.
Але зрозуміло вже, оце важливо. зрозуміло, що політика Трампа, зовнішня політика, безпекова політика Трампа, вона є досить агресивною. Він вже зробив гучні заяви, навіть не словесно, а діями. Це відбулося в Сирії, ракетний удар, це відбулося в Афганістані, використання надпотужної бомби, це відбулося довкола Північної Кореї, куди були підтягнуті морські сили США. Тобто він показує, що він готовий діяти з позиції сили. І якщо пам'ятаєте, в передвиборчій кампанії всі чекали в Москві, що от Трамп переможе і там все буде добре, тому що він такий, Трамп наш. і так, Трамп наш і тому подібне. Потім, коли він почав вже діяти як президент, Вони почали кричати зворотнє. що ніхто його не чекав і взагалі все нормально. В його передвиборчій кампанії, в програмі республіканців, до республіканської партії він належить, прописано, що Америка повинна стати номер 1 в світі. Great again. Так. Що Америка повинна посилити свою військову потужність і розмовляти з позиції сили. Досягати миру в світі, але знову ж таки з позиції сили, там, де потрібно. І навіть прописано документально в них, що з використанням військової сили, якщо це буде необхідно. Отже, який план у нього? Ми поки що не знаємо. Ми дивилися фотографії зустрічі Трампа особисто з двома міністрами закордонних справ України Клімкіним і Росії Лавровим. Ми маємо якісь такі уривки сигналів з Вашингтону після цих зустрічей, але зараз дуже важко скласти картинку, що далі буде робити Білий дім. Наталя Мартинюк, експерт Центру «Стратегія 21», говорили про мінські домовленості, нормандський формат, і дійшли до того, що поки в Вашингтоні не вирішили... Нам не повезе. Повертаємося. Осман Пашаєв, повернемося коли? Та після ж новин повернемося, будемо обговорювати заборону Яндекс.Шмандекс. російський Яндекс.Шмандекс, російські соцмережі, заборону з співвласниками IT-компаній. Дочекайтеся.